Місце для творчості, фантазії, креативу та розвитку. В Івано-Франківську запрацювала перша у місті школа дизайну. Відкрили її на базі Центру професійно-технічної освіти номер 1. Навчатися тут планує восьмикласник Артем. Школяр вже довгий час відвідує гурток дизайну, адже йому добре вдається моделювати та шити одяг. І тепер він хоче підвищити свій рівень майстерності у цій нелегкій, але дуже цікавій для нього справі. Це справді дуже круто. Тут обладнання відрізняється на тому, від того, яким я користуюся. Але якщо навчитися, то це дуже буде круто і можна буде шити одяг і інші речі. Сорочки, може, брюки, щось з офіційного одягу. Навчатися у школі можуть учні 7-11 класів. Передусім діти опановуватимуть ази кравецького мистецтва. А далі переходитимуть до складнішого. Вже по закінченню курсів вони зможуть виконувати найпростіші швейні операції, виготовляти вироби чи самотужки ремонтувати свій одяг. Навчаться виконувати ручні та машинні шви, ознайомляться з азами матеріознавства, тобто будуть знати структуру тканини, доцільно їх використання тої тканини, призначення тканини. Плануємо, щоб могли пошити собі елементарні такі прості швейні вироби, як спідниця, там, шорти. Ну, а далі фантазія безмежна. Зараз дуже популярні пішли вже екологічна проблема шопери, і їх можна дуже цікаво дизайнерсько оздобити. Працюватимуть діти на сучасному обладнанні. Майстерні, каже директорка Центру професійно-технічної освіти Наталія Когуч, облаштовані усім необхідним для комфортного та продуктивного навчання. Адже такі навички, переконано, кожному знадобляться у побуті і будуть корисні для повсякденного життя. Найперше – це навчитися шити. Це досить важливо. Власне, навіть в побуті не обов'язково своє життя поєднувати з кравецькою справою, але самому вміти, особливо кожній дівчинці, та власне і хлопчику, мабуть, треба вміти щось пошивати. Чому ми? Більше іншого училища швейного профілю немає в місті Івано-Франківську. У нас є багато майстерень, ми маємо бажання, час для того, щоб займатися з нашими здобувачами освіти міста Івано-Франківська, надавати їм такі знання, окрім наших учнів. Така школа дизайну, каже міський голова, це можливість для підлітків зорієнтуватися у виборі майбутньої професії. Адже надзвичайно важливо спробувати свої сили у кравецькій майстерності ще під час навчання у загальноосвітньому закладі. Дуже важливо, що діти хочуть навчатися, діти в шкіл, які ще не є здобувачами професійної освіти, мають можливість пройти таку школу і подивитися, чим це цікаво, чи, скажімо, чимось іншим займатися. Хороша база сформована свого часу. 2 роки тому спільним проєктом держави і місцевих органів влади були закуплені нове обладнання, сучасне обладнання, одне з найсучасніших обладнань на той час. І воно і сьогодні сучасне, і я вважаю, що хороша база і є можливість навчитися. На навчання до школи дизайну планують набрати 2-3 групи до десятка учнів у кожній. Заняття відбуватимуться 2 рази на тиждень після уроків у школярів. Люся Грибик, Андрій Гаргара, телеканал 402.